Володимире Олександровичу, сьогодні, 7 квітня, на Майдані Незалежності затримали мого друга і громадського активіста Леоніда Овчаренка, який роздавав інформаційні листи, листівки, які стосуються вашої біографії і членів вашої команди. Власне, його заарештували, насильно доставили до відділку, все як в кращі часи партії регіонів і Віктора Януковича. Оскільки ви любите челенджі, то даю вам якомога менше часу на те, щоб ви виступили на підтримку цього активіста Леоніда Овчаренка. І, власне, це буде запобіжником до переслідування громадських активістів в часи гіпотетичного вашого президентства.